реакція є стабільна і керована, але що потрібно робити, щоб вберегтися від захворювання, і які важливі рекомендації слід дотримуватися, яких рекомендацій? Ну, найпершим і найкращим засобом, звичайно, для профілактики грипу є вакцинація. Щеплення від грипу рекомендується робити в дитячому віці, починаючи з 6 місяців, а також всьому дорослому населенню. Це є основне, скажімо, для профілактики грипу та ГРВІ. У разі захворювання якомога скоріше звертатися до лікаря. Наголошуємо, не займатися самолікуванням, адже ми бачимо, і ситуація складається так, що пацієнти дотримуються до 5-7 днів перебування вдома, займаються самолікуванням, приймають симптоматичні препарати жарознижуючі, які дають тільки тимчасовий ефект, а потім звертаються вже за медичною допомогою з ускладненнями і з важкими формами. Тому на цьому наполягаємо і, керуючись нагодою, звертаємо увагу всіх мешканців Тернополя, а також мешканців міської територіальної громади, не зволікати. Тільки ви бачите подібні симптоми до грипу, це є і підвищення температури більше 38-39 градусів, це є головні болі у м'язах, загальне недомагання, нездужання, боязнь і біль в очах. Тобто всі ці симптоми, які характерні для грипу, зразу звертатися до свого сімейного лікаря, з яким укладена декларація. Подальші кроки, вам вони все повністю розкажуть, маршрут пацієнта, куди потрібно звертатися.